Романа Бардокіна зі Зборова мобілізували 24 квітня минулого року. 40-річний чоловік розповідає, на передовій був 6 місяців. Нас повезли в славнозвісне місто Часів'яр, всі знають, це було 9 липня, що там відбулося. Після Часового Яру нас відвели в Черкаську область, були ще на полігоні на навчанні. Після Черкаської області нас відвели під Херсон, ми були Давидів Брід, Сухий Ставок, брали участь у звільненні Херсонщини. Після міста Києва нас кинули під Бахмут, брали участь у обороні сіл Курдюмівка-Авдіївка. Після Курдюмівки-Авдіївки ми були в Кліщіївка. Роман Бардокін каже, військового досвіду не мав, війну уявляв інакше. Читаючи книжки, дивлячись художні фільми, романтизував собі війну. На війні романтики зовсім немає. На війні війна – це перш за все кров, смерть. Найбільше для мене запам'яталося мені, напевно, смерті моїх побратимів. Воно відкладається в пам'яті дуже сильно. Я би хотів, щоб ніхто не бачив, ні мої діти, ні навіть дорослі, такі як я, щоб хто зараз не воює, щоб не бачили тих смертей. Це не для нормальної людини війна. Війну придумав якийсь, не можу сказати, якийсь варіат, так буду висловлюватися. Роман з 7 років грає у футбол, каже, це його улюблене заняття. Наприкінці грудня, розповідає, повернувся додому. Сумнівався, чи продовжувати грати. В мене ніколи не було такої великої перерви в моєму спортивному житті. І мені здавалося, що я, напевно, що не повернуся вже до спорту. Тільки за рахунок фізичного стану. Але приїхавши звітом і на війні активно займаючись фізичною підготовкою, я побачив, що я ще, напевне, мені заскоро йти зі спорту. Зараз Роман Бардокін тренує місцеву команду. Разом з ними також грає у футбол. Стараємося не пропускати тренувань, щоб хлопці ходили, бо у нас більш така команда більш з молодих хлопців. Я думаю, що з них в майбутньому виросте. Ну, якщо не якісь майстри спорту, то принаймні хлопці, які будуть брати участь у чемпіонаті області. На запитання, що насамперед зробить після перемоги, відповідає так. З моїми побратимами ми зустрінемося десь, ми завжди казали, що ми зустрінемося в мене на стадіоні у Зборові і з жінками, з дітьми. І, напевне, я знаю, напевно, відсвяткуємо. Відсвяткуємо, і то так сильно. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.